Вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччина, і це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми поговоримо про те, яке місце в нашому житті займає діджиталізація, цифровий сервіс, і чому саме це допомагає нам скоротити витрачений час на оформлення документів і на інші речі. А до студії ми запросили начальника регіонального сервісного центру, головного сервісного центру МВС у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергія Гайду. Щирі вітання вам, пане Сергію. Доброго дня. А з вашого прикладу, ви відчуваєте, що от діджиталізація, цифрові послуги сьогодні значно допомагають в житті? І чим? З сторони сервісного центру можу сказати, що це шлях, обраний керівництвом, нами давно керівництвом, Міністерства внутрішніх справ, максимально скерований на переведення послуг, які надають сервісні центри, в онлайн, там, де це можливо. Тому що це той шлях, який дозволяє наблизити сервісні послуги до громадян, зробити їх більш зручними, виключити витрати часу, які люди витрачають в чергах, там інші питання. Ну і також і певні такі корупційні ризики також вони виключаються, тому що виключається можливість безпосереднього спілкування, якихось моментів, що хтось когось десь там неправильно зрозумів. Можливо, трішечки історія згадати, як давно ви почали розвивати цей напрямок і ось цей шлях, який був на початку, який вам вдалося вже пройти, тому що цей список просто вже достатньо великий послуг. Розвивається напрямок не перший рік і постійно цей спектр послуг, просто якщо там казати там про 15-й рік, потім подальша реформа, коли від поліції сервісні центри, так звані МРЕО стали саме сервісними центрами, це відбулося, там наступний етап реформи був у 2020 році. Постійно послуги, які в онлайні, вони запроваджувалися, на перелік їхній збільшився з початку функціонування програми «Дія», електронного кабінету водія, і буквально там останні розширення там відбулися і на початку року, коли з'явився сервіс в Телеграмі, де можливо було замовляти талони на певні види послуг, і вони також розширилися, ці види послуг. І на сьогодні працюємо над розширенням цього сервісу, донести це до людей, що це зручно, безпечно, тому що багато людей навіть, ну, хто чув, знає, але чомусь от... Що все ще займають черги зранку. Все ще приходять до сервісного центру, маючи можливість цього не робити. Займають черги і створюють самі ці черги, хоча насправді вже є багато можливостей, основні дії, основні оці візити, з якими люди звертаються, просто виключити, а цей час витратити на корисні для себе справи. Пане Сергію, а що про ось ці сервіси говорять користувачі, споживачі? Як вони? Ви ж, напевно, спілкуєтесь для того, щоб розширювати послуг, розширювати перелік цих послуг, потрібно розуміти, а чи потрібно це людям і як вони реагують? Тому що хтось на ура, а хтось, може, хоче за звичним режимом. З людьми спілкуємося постійно, тому що треба ж і розуміти, там, наскільки коректно, некоректно це працює. Є таких, так, звичайно, коли запроваджуються якісь сервіси, якісь накладки, якісь десь недоліки виникали, але ми оперативно їх усуваємо на своєму рівні і людей запитуємо, запроваджуючи там новий функціонал, нові можливості. Там, тобто ви робите якийсь є опитувальник, щоб визначити, що це добре, як це працює, як реагують користувачі? Ну звичайно, у нас і працює і чат-боти, і онлайн-сервіс, де люди коментарі можуть. Не сварять? Різне буває, звичайно, і ми на такі речі також реагуємо, але негативні відгуки, вони в основному пов'язані якраз із чергами, з затримками, коли черги суваються там з різних причин. З людьми спілкуємося, запитуємо, існує ще проект «Твій ГСЦ», де люди також ми збираємо ці відклики і обов'язково опрацьовуємо кожний. Ну, тобто є обов'язкова реакція. Для того, щоб рухатись вперед, потрібно реагувати. Реакція є обов'язкова і відповідним чином реагуємо, удосконалюємо там певні моменти. Ну, там, наприклад, з останнього, то що і до мене зверталися особисто, це можливість перереєстрації авто в дії. Це можливо, тобто там фактично договір купівлі-продажу укладається, документи висилаються, тобто без відвідування сервісного центру. Але на сьогодні немає функціоналу залишити на збереження свій номерний знак.
Тобто, от, якщо людина хоче свій номерний знак залишити. Тобто від машини до машини. Машини змінюються, а да, знак залишається. Да, автомобіль перереєструвати можна, але безпосередньо прямо зараз не можна на зберігання знак номерний залишити. То обов'язково це питання піднімемо, допрацюємо, тому що це не має бути перешкодою в такій дії. А фактично людині потрібно, маючи таку мету залишити номерний знак свій на зберігання, ще відвідувати все-таки сервісний центр. Угу. А які взагалі, давайте згадаємо, які послуги є на сьогодні і які із цих послуг найпопулярніші? Ну, тому що якісь послуги, напевне, використовуються рідше, або водіям легше прийти, можливо, поспілкуватися і дізнатися всі деталі напряму із працівниками, а деякі послуги просто на ура, як гарячі пиріжки. Ну, спектр послуг, які ми надаємо на сьогодні в онлайн, доволі широкий. Це реєстрація, перереєстрація автомобіля. Обмін, заміна посвідчення водія, призначення належного користувача автомобіля, так званий шерінг автомобілів, замовлення, бронювання номерних знаків, тобто безпосередньо з кабінета водія їх можна замовити і знати, що вони очікують тебе в сервісному центрі, замовлення індивідуальних номерних знаків, призначення належного користувача, я вже говорив, також можна перевірити в онлайні і оплатити штрафи, отримати інформацію про свій автомобіль, замовити страховий поліс, і також нещодавно з'явилася нова послуга – замовити повторну доставку посвідчення водія. А які найпопулярніші? Чим користуються найчастіше? Ну, крім штрафів, звісно. Найпопулярніші послуги – це, звичайно, реєстрація, перереєстрація автомобілів. І, як по статистиці, обмін посвідчення водія також користується значним попитом. Інші послуги також користуються попитом, але там менше відсотки, менше цифри. Ну, воно і в офлайні так само. Ну і про штрафи, якщо вже згадали, то чи сплачують штрафи саме за допомогою цифрових сервісів? Звичайно, так, такий функціонал дуже зручний. Кожна людина, яка в дії, може зайти і побачити, тому що часто люди не знають, тому що ці штрафи йдуть по фіксації автоматичні по відеокамерам. Людина може зайти в дію, подивитися, чи є в неї несплачені штрафи, також їх оплатити. Так само в кабінеті водія. Тобто можна зайти, побачити, є штрафи, немає. Ну, щоб потім не мати і цього штрафу збільшеного розміру, чи потім неможливість там продати автомобіль, якісь інші дії вчинити. Ви вже згадали, що окрім дії існує ще кабінет водія. А давайте, можливо, нагадаємо нашим глядачам, ну, що краще, як обрати? Обрати кабінет водія чи краще обрати і скористатись послугою в дії? Що зручніше, що швидше, за яким ресурсом, за яким онлайн-сервісом зробити? По швидкості я не бачу там жодної різниці. Лише можна сказати про те, що в дії послуги, які надаються водіям, вони трошки менше. Тобто там можна зареєструвати, перереєструвати авто, сплатити штрафи, призначити належного користувача і обмін посвідчення водія зробити через дію. Саме в кабінеті водія спектр послуг максимальний. Із того, що я вже називав, тобто там всі дії, які необхідно можна зробити, і страхування, і зелена картка, і замовити передоставку посвідчення водія. Ну і всі послуги онлайн, вони саме через кабінет водія і надаються. А для того, щоб мати цей кабінет водія, що потрібно зробити? Елементарно, просто потрібно авторизуватися на сайті. Не буду адресу називати, тому що просто в пошуковій системі треба написати електронний кабінет водія, потім увійти і авторизуватися за допомогою електронного ключа, так само, як в дії. Не забути цей електронний ключ? Ну, для чого його забувати? Той самий, там багато можливостей для ідентифікації, тобто на сьогодні це не вже якась там проблема. Ідентифікуєтесь, туди заходите, автоматично бачите в базах всі документи, які ваші є, посвідчення своє бачите. Якщо не бачите, потрібно пройти верифікацію також у нас, там, чи зробити обмін посвідчення. Відповідно, далі в кабінеті водія ідентифікуєтесь як водій з посвідченням, з категоріями і користуєтеся всім спектром послуг, які там є. Бачите, чи авто застраховано, чи є ваші штрафи.
і так далі. Наскільки зручний цей сервіс, і чи апробовували ви самостійно, і, можливо, який сервіс, якщо це не таємниця? Я, звичайно, як водій, і через Дію користувався, дивився, так само через кабінет водія. Ну, повторюся, що то, що через Дію, це обмежений спектр, в кабінеті водія повністю всі. В тому числі можна і через електронний запис в кабінеті водія записуватися, дивитися, де вільні талони є, там на ті послуги, які онлайн не надаються. Тобто, як водій, звичайно, заходив, дивився, перевіряв, чи є як штрафи. Як працює сервіс. Так, чи і чи є штрафи. Чи так? Є штрафи, так. От буквально вчора заходив, бачу, що там страхування не закінчилось, то треба поновити, сьогодні цим займуся. Тобто там є вся історія ваших дій, так, що ви робите, куди що сплачуєте, і навіть якщо часом забув про щось, то ось цей сервіс кабінету водія, він нагадає про все, що потрібно зробити. Ну, не саме історія, там то фіксується, звичайно, там є посвідчення водія, ви бачите, там, чи не закінчився, там, скажімо так, термін дії, чи не закінчилася страховка на автомобіль, звичайно, так, ви бачите це. Що обирають зараз і що полюбляють більше от з тих сервісів, які є в кабінеті водія і є в онлайн-кабінеті, то водії чим користуються більше? Дією, чи є така статистика? Ну, статистики такої немає, тому що у нас є ж питання. Якщо це перереєстрацію авто через Дію, то це саме можна зробити і через кабінет водія. Статистики неможливо такої відстежити, да, та й, напевно, не потрібно. Напевно, можливо, але не відстежу. Ви сказали, що можна талони взяти через також є запис, скориставшись, я так розумію, це, нагадаємо, Дія, так? Чи в кабінеті водія? В електронному кабінеті водія, так. Через є запис. Як це можна зробити і взагалі, які є ще способи взяти талони? Ну, прикладом, якийсь є там, що можна використати, Телеграм, талон-бот, от як працює ця послуга, цей сервіс? Працює елементарно, заходимо в Є-запис, обираємо в електронному кабінеті водія, там мапа країни з нанесеними усіма сервісними центрами. Вибираєте, обираєте свій сервісний центр, до якого вам найближче, і дивимося дати, де є вільні талони. Тобто є вільні талони через, там відмічено через електронний запис, через термінал. Відповідно, системи вони генеруються в різних пропорціях, там в залежності від ситуації вони догенеровуються, звичайно, можуть бути заблоковані, якщо якісь адміністратори захворіли і той сервісний центр не зможе надати послуги на таку кількість талонів, але це в онлайні все відслідковується. Обираєте необхідну собі дату, вільний талон, записуєтесь і потім на цю дату, вже якщо ми говоримо про талони і про запис в сервісний центр, приходите, отримуєте послугу. Також для онлайну, для зручності, от ці моменти, коли ви фізично заходите і на потрібну дату талона ви не бачите, тому що його немає, саме в той момент, коли ви дивитеся, зручно користуватися чат-ботом в Телеграмі, де ви так само заходите, в нього відмічаєте сервісний центр, який вам необхідний, дату, на яку ви бажаєте отримати послугу, і яку саме послугу – реєстрація, чи це іспит. Відповідно, коли з'явиться вільний талон, який буде догенерований, чи буде талон скасований із раніше замовлених талонів, приходить повідомлення вам на телефон, і буквально там протягом 10 хвилин потрібно буде просто зайти в кабінет водія і його оформити. Ну і, звичайно, фізично можна також талон отримати в самому сервісному центрі, прийшовши, бажано зранку, коли є відповідні талони в терміналі, і отримати його на той день або на 3 дні вперед, на ту дату, яка вам потрібна. Я так розумію, що ще одна перевага таких сервісів – це те, що можна це робити в будь-якому місті України, не прив'язуючись до прописки, до місця проживання і так далі. Тобто за необхідності з будь-якої точки України. Так, звичайно. Принцип, закладений на сьогодні в сервісних центрах, це екстериторіальність, де ви знаходитеся, чи приїздом, чи вам зручно, чи ви в відрядження десь їдете, і там по дорозі вирішили обміняти посвідчення водія, не проблема, в будь-який сервісний центр звертаєтеся, і виконується та операція.
яка вам необхідна. Доставка документів, наскільки ця послуга є популярною і як це зробити? От як, сидячи мені в себе вдома або де-інде, замовити поставку посвідчення водія? Скільки це, напевно, коштує? Бо я розумію, що є певні послуги, які, звісно, для того і є сервісні центри, які заробляють. Яка вартість цієї послуги? Як це можна зробити? І, наприклад, якщо не вдалося це зробити, що далі, які дії? Замовити доставку посвідчення водія елементарно, як і через Дію, так і через кабінет електронний водія. Обираєте цю послугу, проходите там всі процедури, там, відмічаєте, що необхідно, куди доставити це посвідчення водія. Електронне вам посвідчення водія потрібно, чи потрібно це посвідчення також і в пластику. Відповідно, відмічаєте, де вам зручно його отримати. Чи в сервісному центрі, який найбільше до вас наближений, чи доставкою на поштове відділення Укрпошти, чи доставку навіть кур'єром за домашньою адресою. Відповідно, проходячи всі процедури, оплачуєте цю послугу, там послуга доставки вартує з комісії банку до 300 гривень. Відповідно, потім просто отримуєте це посвідчення в будь-який зручний спосіб, як я тільки що перед цим сказав, якщо з якихось причин вас не вийде його вчасно забрати, перед доставкою з'явився недавно такий функціонал в сервісному центрі, можливо, замовити перед доставку, ну, звісно, там за додаткову плату, зможете замовити перед доставку цього посвідчення там за, скажімо так, іншої адреси. Тобто часто не користуються такою послугою? Ну, звичайно, часто. Там зараз про якісь там конкретні цифри в розрізі регіонів не готовий сказати, вони відрізняються, але це доволі популярна послуга і там дуже часто люди звертаються. Але раніше там взагалі була проблема у нас, коли люди замовляли доставку посвідчення водія, їх не забирали і не було цієї послуги перезамовити доставку, то на сьогодні ця проблема вже вирішена. Тобто посвідчення обов'язково знайде свого господаря. Ви згадали таку річ, як електронне посвідчення водія, а взагалі про перспективу і паперове. Ну, часто так буває, що посвідчення забувають водії, чи там інша сумка, чи інший піджак, чи там ще щось, чи інша машина, зрештою, не одна, якщо є на господарстві. От перспективу, яку ви бачите, можливо, з часом взагалі будуть лише електронні посвідчення, які легко можна буде відконтролювати кожному, і водієві, і органам, наприклад, які зупинили на вулиці водія? Ну, насправді воно на сьогодні вже так і працює, як ви кажете, тому що посвідчення водія, якщо ви сьогодні отримаєте, обміняєте, воно обов'язково з'являється в дії. І дійсно це набагато зручніше, тому що, звичайно, можна і забути документи, і в іншому автомобілі, і звідкись не перекласти. Але забути вдома телефон, ну, це така історія, що от людина без телефона, як доказує практика, довго не може. Тому що телефон завжди з собою, це зв'язок, і в сучасному світі воно так. Тому електронне посвідчення в дії, воно завжди з вами, це дуже зручно, але треба розуміти, що працює це лише на території України. І якщо є такі випадки, що людина виїжджає за кордон, то за кордоном обов'язково в пластику. Воно має бути це посвідчення і обов'язково з терміном дії, тому що є ще старі посвідчення, де термін дії не вказаний. Тому для подорожі обов'язково пластик, тому що електронне посвідчення не діє за кордоном. Тільки в пластику. Я просто пам'ятаю історії, от часто, що от загубив посвідчення, там документи і посвідчення водія. І це була ціла проблема для водіїв. Зараз це залишається проблемою, чи це все легко вирішується? Ну, це взагалі не проблема, тому що замовляєте обмін по втраті. Звичайно, то посвідчення водія, яке втрачено, воно по системі нашій має бути визнано недійсним. У залежності від обставин його втрати і ваші дії. Якщо ви там розумієте, що ви його там пошкодили, втратили, там, чи десь воно там згоріло випадково, там, це одна ситуація, просто робите обмін. Якщо документи викрадені, якісь цінності, звичайно, це заява. Але потрібно одразу інформувати, напевне, звичайно, так? Звичайно, потрібно інформувати, ну, там, елементарно, щоб якийсь зловмисник не скористався цим документом. Є ж і такі
випадки і приклади. Але сам обмін, він здійснюється або в онлайні, або нема жодних проблем, якщо говорити, там у нас є проблеми з реєстраційними операціями, чергами, з практичними іспитами, також є великі черги, то на обмін посвідчення водія ви в будь-який центр можете прийти, черги немає. І це немає. Достатньо швидко, так, відбувається? 10-15 хвилин, і якщо немає повітряної тривоги, чи там так сталося, що там вимкнення електроенергії, то 10-15 хвилин ви з новим посвідченням вже можете рухатись далі. А слухайте, якщо є такі випадки, от прикладом, водії, яким вже достатньо багато років, які мають великий водійський стаж і отримували свої права там в минулому тисячолітті, в минулому столітті. І вони з одними правами їздять весь цей час, і вони от такі старенькі, там вони були різних зразків, я знаю, що вони кілька змінювались, але не поміняв водій, він десь знаходиться, йому це було не актуально. Як в цьому випадку діяти? Ну, можу сказати, що такі посвідчення водія, вони є дійсні. Люди, які їх отримували там навіть той час, коли терміну дії таких посвідчень водія не було, вони і на сьогодні є дійсними, і в пластику, і ще книжечки, і ще навіть... Ви бачите зараз ще такі посвідчення, так? Ну, звичайно, коли по обміну люди приходять, то ми їх бачимо. Але питання тут у іншому. Питання у тому, що коли така людина їде десь по дорозі і десь виїжджає за межі свого населеного пункту і зупиняють поліцейські, вони можуть з недовірою віднестися до такого документу, тому що з дуже великою вірогідністю цього документу в НАІСі немає. І звіряючи по планшету таке посвідчення водія, ну, його відповідно там не буде. Тоді виникають питання, там, а чи не підробка це. Ну і вибачте мене, там посвідчення водія, яке отримано там 30 років назад, яка там фотокартка. Тобто, все-таки тобто людина ж молодша, людину ж не робиться, там можна людину і не впізнати. Ну, можуть бути питання певні, тому щоб їх не було, раджу всім, у кого є такі посвідчення водія, обміняти їх на сучасне і сучасними елементами захисту і те посвідчення, яке буде в електронних базах, і тоді на дорозі жодних проблем виникати не буде. Але це потрібно питання. Звернутись в сервісний центр. Це вже онлайн неможливо зробити, напевно. Потрібно звернутися, тому що і саме в той сервісний центр бажано, де воно отримувалося для прискорення процедури, тому що якщо в інший сервісний центр, потрібно ж буде перевіряти, чи дійсно це посвідчення, це потрібно піднімати паперові архіви і дивитися там по старим журналам, які є, коли особа отримувала, як отримувала, на які категорії, ну, щоб відповідно їх перенести на нове посвідчення. І також стикалися з проблемами, тому що приходили громадяни, які ще в Радянському Союзі отримували ці посвідчення. І ну, так тоді сталося, це була держава одна десь в Росії отримували, чи в Білорусі. І підтвердити ми не маємо жодних можливостей, тому у таких людей вже питання, що це нові іспити і таких громадян. І ну, фактично, як заново потрібно буде здавати на права, тому що підтверджень ми не можемо, а просто ніхто ж його обміняти не видасть, документи. Цей документ не обміняє. Я зрозуміла. Ми багато говорили про талони і про те, що це легко взяти талон на будь-яку із послуг. Але чи є обмеження на кількість цих талонів? Наскільки сьогодні затребовані послуги? Чи достатньо цих талонів? І як отут бути? Скільки, наприклад, опрацьовують ваші оператори за день звернень? Скільки цих талонів може бути? От є тут тонкощі в цьому питанні щодо талонів? Тут не тонкощі. Тут, скажімо так, це все і на поверхні, і не погоджуся, що буває легко взяти ці талони, тому що ну, ми дивимося на речі реально. Тобто у нас є на сьогодні ще велика проблема з отриманням талонів на реєстраційні операції і на практичні іспити. На усі інші послуги, я з вами погоджуся, талон дійсно отримати легко. На теоретичний іспит вони завжди в залишку, обмін посвідчення водія. Так само ну, інші послуги там також не є проблем. Працюємо на сьогодні з тим, щоб вирішити проблему
саме з двома послугами на реєстраційні операції і на практичні іспити. Отримати... Це більш затребувані послуги щодо талонів, це так? Найбільш затребувані послуги. І про кількість, яку ви кажете, тут якраз на сьогодні і в цьому і складається проблема. Тому що, якщо говорити про реєстраційні операції, якщо адміністратор, який на реєстраційних операціях не встає, нікуди не виходить, весь свій робочий час займається реєстраційними операціями, там, у нас навіть обідній перерви немає в сервісних центрах. Ну, відповідно, люди то обідають, ми там як по зміну це зробили, а для громадян зробили, щоб нема такого, щоб там о 12 чи в час, щоб перерви не чи було, в годину, тому що так, достатньо да, там, багато перерва, там і всі чекають, такого немає. То реєстраційних операцій в районі 30 може зробити один адміністратор, відповідно, по практичним іспитам в середньому десь в районі 15 іспитів один адміністратор може прийняти. Відповідно, фізично, от скільки адміністратори їх можуть цих операцій виконати, стільки вони виконують. Але на сьогодні цього недостатньо по цим двом напрямкам. І тому, якщо ми говоримо про реєстраційні операції, ми працюємо у тому напрямку, щоб максимально ці послуги вивести в онлайн, і тоді не будуть створюватися черги, заявки опрацьовуються окремо. Тобто ми говоримо зараз про перспективу, що це якраз питання те, над яким ви працюєте. Це прямо зараз робиться, але для того, щоб зробити цю послугу доступною, щоб не було цих питань, що неможливо записатися, немає талонів, постійні черги, і це на сьогодні так є. Ну, там два шляхи. Або безкінечно збільшувати штат сервісних центрів чи нові відкривати, а сьогодні це треба, а завтра це не треба. Знову ж вийде, що роздувається державний апарат і додаткові витрати і таке інше. А другий шлях – це виводити максимально ці послуги в онлайн. Також аналогічно ж ці послуги надають і центри адміністративних послуг, от, там, де вони є, яких от в Вінниці є, два таких ЦНАПи, є Калинівка, є Жмеренка, Козятин, Могилів, Подільський. Туди також люди з цими питаннями можуть звертатися, тобто є варіанти такі. Що стосується практичних іспитів, відповідно, це лише збільшення на сьогодні штату, там, де ця послуга дійсно призводить до таких черг, і часто до нас доходять такі скарги, що неможливо ні талон взяти, і черга велика. Ну, ще, звичайно, до цих черг додає нам і повітряні тривоги, коли послуги не можна надавати. І якщо по реєстраційним операціям ми вже на фінальному етапі для того, щоб ці послуги надавати в укриттях, ну, по екзамінації практичні так не вийде, там, тому що треба ми ж в укритті повітрі, не будемо так. іспит приймати. І по практичній екзамінації жодних варіантів вже ж немає, ми в онлайн же її жодним чином не переведемо. На жаль, це перенести не можна в онлайн. Ну, то або як, на щастя. То як на... Не на жаль, ну, як на комп'ютері ви ж не здасте практичний іспит. Тому і активно над цим працюємо. І напрацювання вже, і завдяки субвенції з міської ради нами вже укладений договір на придбання двох автомобілів для проведення іспитів. І якщо говорити конкретно про Вінницю, це в день буде плюс 30 іспитів в середньому, тобто для громадян. Ну, певним чином буде також вирішувати питання тої черги великої щодо практичної екзамінації на сьогодні. Дякую, що ви так щиро, відверто говорите про ті питання, ті проблеми, які є і які ви вирішуєте. І сподіваюся, що вам вдасться вирішити їх успішно. І на завершення ще одне питання. Так швидко все змінюється і законодавство, і можливості надання послуг, і спектр цих послуг. Як ви популяризуєте все? Як ви спілкуєтеся і комунікуєте із своїми потенційними користувачами і клієнтами? Ну, по-перше, завдяки журналістам вам доносимо інформацію до громадян. Особисто в мене існує прийомний день, вівторок. Кожен громадянин може записатися, повідомити певні питання. Існує сайт, гаряча лінія, той самий чат-бот, куди можна звертатися, давати свої коментарі, пропозиції.
В Фейсбуці є наша сторінка, де також громадяни також можуть звертатися як з позитивними питаннями, так і з тими питаннями, які потрібно допрацьовувати. Кожен такий коментар, звернення ми опрацьовуємо, відповідно реагуємо, працюємо над тим, щоб це робити набагато швидше. Щиро дякую. Ми говорили із Сергієм Гайду, начальником регіонального сервісного центру, головного сервісного центру МВС у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях про те, як діджиталізація, онлайн-сервіси змінюють наше життя. І, власне, про роботу сервісного центру. Бажаю вам щиро безпеки і економте свій час. Користуйтесь онлайн-послугами. До зустрічі, щасти вам, бережіть себе.